року пандемія коронавірусу внесла свої корективи у життя Сміли. Зокрема, через різке зростання рівня захворювання у Смілі скасували майже усі заходи з нагоди 623-ї річниці заснування рідного міста. Тож традиційну церемонію нагородження Героїв спортивного року, що мала відбутися в рамках відзначення Дня міста, організували і провели із дотриманням соціальних дистанцій вже 17 вересня. Ви прославляєте наше місто, юні герої, спортсмени. Не тільки наше місто, а й несете славу по всій країні і за її межами. Особливо теплі слова вдячності хотілося б виказати нашим матерям-героїням, які на сьогоднішній день також в залі. Дійсно, як сказала ведуча, пані ведуча, що ми хотіли це зробити в святковій, торжественній обстановці на центральній площі, і це було б набагато красивіше, але в силу цих обставин ми не змогли це цього зробити. Тому віднесіться з розумінням, але все одно ми повинні це зробити і вшанувати тих людей, які дійсно прославляють нашу землю, нашу рідну землю Смілянщину. В урочистій атмосфері оголосили про вручення відзнаки виконавчого комітету медалі за особистий внесок у розвиток міста голові ради квартальних комітетів Сміли Марії Костенко. Почесними грамотами і подяками виконавчого комітету відзначили і роботу голови громадської організації «Чотири лапи» Юлії Данильченко та керівника хору «Родовід» Людмили Хавринок. Гучні оплески вдячності лунали, коли на сцену виходили смілянки, котрі були удостоєні почесного звання України «Мати героїня». Турбота вам, мама, гарна дружина та господиня. Нагороджується Муценко Лариса Володимирівна, багатодітна мама, яка народила та виховала 4 дочок та сина. Вручивши нагороди юним даруванням, котрі посіли призові місця в літературному конкурсі імені Олени Жорливої, учасники перейшли безпосередньо до церемонії «Герої спортивного року». Розпочинаємо урочисту церемонію нагородження «Герої спортивного року», що є визнанням кращих із кращих спортсменів, тренерів, вчителів, колективів фізкультури, функціонерів спортивної галузі, які творять та примножують славу смілянського спорту. Сьогодні відзначатимемо найкращих у 15 різних номінаціях за підсумками 2019 спортивного року. Приємно, що за рік літопис спортивного життя Сміли поповнився новими іменами. Спорт у Смілі має свою чудову історію та цілу плеяду видатних спортсменів і тренерів, котрі прославляли і продовжують прославляти наше місто на спортивних аренах різного рівня. Більшість спортсменів зізнаються, що до перемог, за які, власне, і отримали відзнаки на урочистій церемонії Героїв спортивного року, йшли багато років поспіль, не припиняючи працювати. Я зайняв перше місце в чемпіонаті світу з тейквондо, який проходило в Україні і Болгарії у 2019 році. Я до цієї мети йшов 8 років. Спочатку мені треба було попасти в склад збірної України, що я і зробив, вигравши чемпіонат України. Потім ми направилися на чемпіонат світу. І за день до змагань я узнав своїх супротивників, які будуть в мене в групі. Це були спортсмени з Болгарії, Греції та Індії. Виходить, що я виграв 3 спортсменів і виходжу в полуфінал. В полуфіналі в мене був спортсмен із Росії, а в фіналі вже був спортсмен із Таджикистана. Самими складними, напевно, боями на чемпіонаті світі було перший бій з спортсменом з Греції та полуфінал спортсменом з Росії. Увесь цей час талановитим юним смілянам міцне плече допомоги і підтримки підставляли їхні батьки та тренери. Займаємося дуже давно і я рахую, що це дуже корисна справа. Велика подяка нашому тренеру, він дуже в нас працьовитий, завзятий. Тому подяка всім і бажаю всім успіхів. Ті, хто творять доленосні зміни в історії міста, запевняють, що роблять це не заради нагород, а головне – задля того, щоб Сміла квітла і розвивалася. Та проблем у місті з кожним роком ставало все менше. Дякую, що город звернув на нас увагу. І, звісно, я буду продовжувати по мірі своїх сил. У нас дуже хороша команда волонтерів складалася за останній рік. Без них взагалі б ми не справились, ті, які починали все це.
Я просто очень надеюсь, что город все-таки будет и дальше нам помогать, потому что без помощи города, поддержки финансовой в основном, конечно, у нас бы ничего не получилось. И спасибо, что нас все-таки оценили наш труд, потому что собаки и коты, они все равно субъекты этого города, мы помогаем городу решать эту проблему.